Підсумок дня випуску новин на 9 каналі у студії Олена Кальянова. Ми вітання. Актуальне інтерв'ю анонсую вже зараз. Досвідчена сімейна лікарка Олена Кондратенко розповість про коронавірус, карантин і здоровий глузд. Дочекайтеся, а поки що коротко про теми випуску. Перша смерть від коронавірусу в Україні, закриті кордони та карантин. Головна тема і в Дніпрі, і в Україні. Розгляд апеляції по стрілянині на вулиці Титова у Дніпрі перенесений. Підозрювані Вахідови перебувають в інфекційній лікарні. Картини відомого українського художника Івана Марчука у Дніпрі презентували у новому форматі діджитал-галереї. Перша смерть від ускладнень через коронавірус в Україні. У Радомишлі Житомирської області померла 71-річна жінка, яка повернулась із Польщі. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я України. Уранці 13 березня її стан суттєво погіршився. Пацієнтку перевели на штучну вентиляцію легень. Через кілька годин вона померла. У МОЗ України кажуть, жінка була у групі ризику. Старші люди найбільш чутливі до коронавірусу. І про групи ризику, і про те, як уберегтися, детальніше будемо говорити з нашою гостею одразу після випуску новин. Дочекайтеся. Повертаємось до Дніпра. Тут дитячі садки, школи та виші вже на карантині. Із 16 березня скасовують усі масові заходи, де більше 60 учасників. Обмежать роботу кінотеатри і театри. Відповідне рішення ухвалила міська комісія техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Усі медичні заклади переходять на карантинний режим роботи. Скасовують або переносять масові заходи у комунальних закладах, а спортивні, якщо і відбудуться, то без уболівальників. Карантин по всій Україні запровадили з 12 березня по 3 квітня. Його дати можуть змінити залежно від ситуації. Громадський транспорт Дніпра, зокрема автобуси великої місткості, на майже сотню людей під час карантину працюватимуть згідно із графіком у штатному режимі. Обов'язкові дезінфекційні заходи щодня, також ретельне провітрювання на кінцевих зупинках. Водіям також видадуть захисні маски і антисептики для рук. Провітрювання, протирання, додаткове протирання поручнів, ручок на спинках. Тобто, як себе вести, да, там, опять же, про засоби індивідуального захисту, да, там, частіше там, після рейсів, тому що він спілкується з людьми, да, там, тримає в руках гроші, да, тобто, їм надаються антисептики, тобто, протирання рук антисептиками, використання в стикі масок. З боку департаменту у нас є сектор контролю, і самі працівники автотранспортних підприємств будуть контролювати наявність масок у водія. І тепер про авіасполучення. Секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов заявив, що за 48 годин Україна закриє кордон для іноземців. Про це він повідомив 13 березня близько 15 години. Всі громадяни України, які перебувають за кордоном, зможуть повернутися додому. В аеропорті Дніпра призупинили міжнародне сполучення лише із Тель-Авівом. Це зробила авіакомпанія МАУ. В аеропорті посилили заходи безпеки, впровадили температурний скринінг і прибирання частіше та ретельніше. Особлива увага до тих пасажирів, які повертаються із країн, де вже зафіксовані випадки коронавірусу. Зараз ми перейшли на ежечасну обробку, дезінфекцію всіх наших общественних поміщень. Поки на сьогоднішній день ми не виявили пасажирів з дуже високою температурою, яка може бути признаком коронавірусу. Круглосуточно дежурить скора допомога, яка оснащена всім необхідним, включає тести, експрес-тести на коронавірус, які дозволяють достатньо швидко зняти підозрення і відправити на більш детальне обслідування. І я нагадаю, станом на день 13 березня в Україні 3 підтверджені випадки захворювання на COVID-19 і одна смерть.
Більше ніж 40 підозр лабораторно не підтвердилися. Наша землячка Ольга Васильєва, сертифікований лікар-інфекціоніст, працює в лікарні міста Честер, штату Нью-Йорк. Вона отримала дозвіл керівництва лікарні, щоб розповісти глядачам 9 каналу про ситуацію в її місті. Загалом у Сполучених Штатах Америки зареєстрували 1663 випадки захворювання на коронавірус, 40 із них виявилися смертельними. В Честері поки що один у людини, що повернулася з Італії. Ольга розповідає, у місцевих медзакладах дуже налагоджений зв'язок із державними службами здоров'я. І до того ж лікарні є автономними, а це дає їм змогу впроваджувати свої методи, засоби і обмеження. Особисто в нашій лікарні скасували багато засобів і активно використовують онлайн-конференції, заохочують людей користуватися як можна більше онлайн-технологіями. Пандемія коронавірусу вплинула, розповідає пані Ольга, і на торгівлю. Серед продуктів розкупили арахісове масло і пиво. Також днями з полиць геть зникли санітайзери. Це викликало дефіцит і, як результат, ціни зросли. Буквально декілька днів тому я читала, що уряд штату Нью-Йорк буде випускати свої санітайзери з регулірованою доступною ціною, щоб компенсувати дефіцит. Буквально вчора деякі магазини обмежили продаж деяких товарів на одні руки. Наприклад, санітайзери, туалетний папір, мило, деякі дезінфектанти. Я вважаю, це дуже добрий відповідальний підхід бізнесу до здоров'я громади. Таким чином у всіх буде можливість захистити себе. Через карантин в Україні принесли дати складання пробного зовнішнього незалежного оцінювання. Пробне ЗНО з української мови та літератури планували на 21 березня, перенесли на 4 квітня. Тестування з інших предметів проведуть 11 квітня замість 28 березня. У Центрі оцінювання якості освіти намагаються знайти у цьому позитив. Тритижнева перерва дасть можливість випускникам ретельніше підготуватися до пробних іспитів. І також додають, що карантин не вплине на графік проведення основної сесії. Всі запрошення будуть і дійсними з однієї сторони. З іншої сторони, ми вже розмістили і змінили дати на запрошеннях учасників. Вони можуть їх по новій роздрукувати. Але якщо не роздрукують, то зі старими запрошеннями також можна буде пройти пробне ЗНО. І одразу нагадаю, що все ж таки основним документом для проходження зовнішнього незалежного оцінювання пробного є документ, який посвідчує особи оригінал, а не його копія. Навіть якщо фото є у телефоні. Підозрювані у стрілянині на вулиці Титова не з'явилися до зали апеляційного суду. Бізнесмен Ельтон Вахідов та двоє його синів перебувають на стаціонарі в інфекційній лікарні Дніпра. Відповідно, не можуть відвідувати засідання. Суд мав розглядати скаргу від прокурора. Він наполягає, щоб замість домашнього арешту підозрюваних осіб взяли під варту. За словами прокурора, двоє інших підозрюваних також у лікарні. Розгляд скарги перенесли на кінець березня. Я нагадаю, 24 лютого біля зупинки громадського транспорту на вулиці Титова у Дніпрі сталася стрілянина між двома групами чоловіків. Застосували травматичну зброю, в результаті троє поранені. Поліція розглядає подію як побутовий конфлікт. Бабушкінський районний суд призначив п'ятьом підозрюваним запобіжний захід у вигляді домашнього арешту на 2 місяці. Чечівський відділ поліції організовує перевірку даних осіб за місцем проживання. Також на даний момент дані особи перебувають на стаціонарному лікуванні. В комунальному закладі міста Дніпровська також здійснювався виїзд з працівниками до даних закладів з метою перевірки наявності даних осіб в даних закладах. Просторий, світлий, європейський. Забудовники презентували проєкт нового терміналу міжнародного аеропорту Дніпропетровськ. Його розробила українська компанія UVT Group. Будуватимуть його за кошти приватного інвестора української промислово-фінансової групи DCH. Загальна вартість проєкту – 180 мільйонів доларів.
Згідно із ескізами, термінал матиме 6 виходів на посадку. Загальна площа аеровокзального комплексу – 35 тисяч квадратних метрів. А максимальна кількість пасажирів, яку він зможе обслуговувати – 1,5 мільйона на рік. Відкрити аеропорт планують до 2022 року, а його будівництво розпочнеться, кажуть, зовсім скоро. Це попереднє розрахункове навантаження, але ми розуміємо, що через 20 років ми можемо розширити до майже в 2 рази. І при цьому через 20 років це може бути 3 мільйони обслуговування пасажирів на рік. Ми знаходимося на етапі, коли літом, в початку літа ми можемо закінчувати проєкти, виходити на експертизу, а наше будівництво розпочнеться в сентябрі, початку осені 2020 року. Поки людство шукає ліки від коронавірусу, виявити рак, виразки шлунку і запальні процеси у кишківнику, може лише одна процедура – ендоскопія. Щоб удосконалити свої навички у ній, лікарі з різних міст України з'їхалися до Дніпра. Тут, у військовому шпиталі, відбувся тренінг. То чим відрізняється людський шлунок від муляжного і в якому віці треба зробити планову колоноскопію? Відповіді знає Юлія Бублик. Намагаюся провести віртуальну гастроскопію. Знайшли декілька поліп, 2 виразки шлунку. Так навчальну гастроскопію проводить хірург із Полтави. Він та ще 19 медиків зібралися на тренінг у Дніпропетровському шпиталі. Серед них як військові, так і цивільні ендоскопісти. Більшість приїхали з інших міст і областей Східної України. Навчання приурочили до особливого місячника. Березень визнано місяцем обізнаності та боротьби з колоректальним раком. Ця онкологія вражає товстий кишківник і пряму кишку. Щороку від недуги помирають сотні українців. Для ефективного лікування, кажуть хірурги, необхідна своєчасна діагностика. Свої навички у виявленні патології лікарі-ендоскопісти відточують на тренінгу. Провести його у Дніпропетровському військовому шпиталі взявся фахівець із Києва. В цьому тренінгу ми з лікарями покращуємо їх базові навички у виконанні техніки відеоколоноскопії. Цей курс запланований на 2 дні. Це вперше за межами Києва, тому що, як правило, такі заходи відбуваються в центрі столиці. Крім муляжа моделі товстої кишки, ми також привезли і муляж шлунку. Тренер заходу Віталій Кутняк розповідає, зараз в Україні критична ситуація з обладнанням у лікарнях. 90% ендоскопів, які маємо, це фіброскопи, а не відео. Фібра – це тобто, коли намагається лікар-ендоскопіст оглянути слизову оболонку в окуляр маленький. Тим часом лікарень, в яких є сучасні відеоендоскопи – одиниці. Вони присутні у вас в інституті гастроентерології, присутні в обласній лікарні імені Мєчнікова. Через нестачу експертного обладнання небагатьом ендоскопістам звично із ним працювати. Надолужити втрачені можливості намагаються на тренінгах. Трудності, які були, з якими, в принципі, я зіткнулася, це те, що це муляж. Все-таки, коли працюєш на чоловіку, коли працюєш на больному, з больним ти можеш спілкуватися. Ендоскопісти наголошують, щоб виявити патології на ранніх стадіях і вчасно їх вилікувати, ендоскопічні процедури необхідно робити регулярно. Після якого віку потрібно виконувати гастроколоноскопії, це є 40 років. Якщо в сім'ї у родичів була виявлена проблема кишківника, то в цьому випадку цей термін він набагато стає, сувається, набагато стає молодшим. Таким людям колоно і гастроскопію радять робити вже у 30. Достатньо, якщо це на експертному обладнанні, щоб це було один раз на 10 років. На більш скромному обладнанні то перестраховуються і відправляють кожних 5 років. Держава подібні процедури не оплачує. Національної скринінгової програми поки що не існує. Тому дослідження виконують коштом самих пацієнтів. Його вартість може коливатися від 800 до 3000 гривень. Юлія Бублик, Олександр Височин. Новини 9 каналу. І до новин культури. Галереї міста поки не зачиняють на карантин, а навпаки презентують нові простори. Так, роботи художника Івана Марчука в Музеї українського живопису показали в оригіналі та за допомогою відеопроекції на стінах.
Виставкою «Секрети геніальності», що присвячена видатному живописцю, музей відкрив новий мистецький простір – діджитал-галерею «Art Area». Як оживає художнє мистецтво, бачив Влад Яценко. Тепер дивіться і ви. Картини, що оживають завдяки сучасним технологіям. В музеї українського живопису виставку робіт художника Івана Марчука презентували у двох варіантах – класично та у діджитал-форматі. Творчий спадок митця налічує близько 5 тисяч робіт. Організатори виставки зібрали експозицію із 43 творів, які влучно характеризують кожен із етапів творчості Івана Марчука. По-справжньому можна стверджувати, що мистецька постать Івана Марчука – це явище легендарне, як у контексті українського мистецтва, так і в мистецтві світовому. Врешті, це був той майстер, який так чи інакше винайшов власну манеру, власний стиль. Він звернувся до українських першочерел нашого національного модернізму в мистецтві, таким чином провадив суто українську лінію у своїх мистецьких інтенціях. Новинка музею українського живопису – сучасна діджитал-галерея під назвою «Art Area». Там завдяки білим стінам, дзеркалам і проекторам оживатимуть картини. Доповнює демонстрацію музичний супровід. Організатори кажуть, створення такої галереї – вимога часу. Окрім звичайних, звичних нам експозицій з класичних, не обов'язково класичних, а просто класичної експозиції картин, можна буде побачити ще і діджитал-галерею. Тобто відеоарт створений на основі власне цих картин. І молодим людям буде цікавіше зовсім юним, бо людство розвивається, цього нікуди не дінешся і вже якби не можна ігнорувати якісь такі сучасні технології. Світові практики показують, що подібний формат мистецтва він дуже дієвий. В Україні можна сказати, що це після Київського майданчику у Дніпрі перший крок проведення виставок подібного формату. В будь-якому разі дані два проекти, які співіснують у межах однієї виставки, вони взаємодоповнюють один одного, і тому глядач може отримати найбільш повне уявлення про життєвий та творчий шлях легендарного митця. Відвідувачі виставки діляться. Приємно бачити новий формат галереї у Дніпрі, який приваблює все більше людей. Я бачила раніше подібний зал тільки в Києві, то, що з'явився такий у нас, це круто. Він дуже здорово передає атмосферу самої виставки. Потім ходиш і дивишся на картини, зовсім як-то вглядаєшся в них, що ли, більше. Виставка дуже емоційна, особливо є там картина з червоним сонцем, яка просто стоїш і вона тебе поглинає. Я думаю, що такий формат стане дуже цікавий для дітей, підлітків, яким зазвичай дуже складно зацепитися за мистецтво, над яким треба стояти і думати. Виставку робіт Івана Марчука «Секрети геніальності» вже показували у Києві. У Дніпрі експозицію можна побачити до 10 травня. Владислав Яценко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу. І це всі матеріали нашого випуску. На продовження дочекайтеся прогноз погоди на вихідні та новини спорту. В актуальному інтерв'ю розмова із лікаркою про те, як вберегтися від коронавірусу. Тому залишайтеся на 9 каналі. І з понеділка у цій студії працюватиме Артур Терещенко. Усього вам найкращого і гарних вихідних.